Вот тут была кухня. Разлетелась крыша, накрыла. Ничего нема. Все валяется, диван. Ну, нема ничего, ноль. Это была хата. Два прилета нема. А живу я вот все. Добро, что помню. Один раз было там угол, а второй раз уже таки блоки. Поразваливалось все. На момент прильоту ви були тут? Ні. Та тут прильоти які були. Мене син забирав. Я тікав відсюди, бо жутко було. Я ще хотів тут жити. Син сказав, забираємо вас оттуда, бо ми до зачеля заїхали і тут з горем пополам. Так гатили, що невозможно просто. Вони поселялися, затихали. Не стесняйтесь, не пугайтесь, а от так ми живемо. Вони дай хоч кімнати якісь там. Баста, тут нема нічого. Я приїхав, коли вже тепло. Ну як? Бо зимою тут не важко. Я приїхав, тут був дней 10 перед Новим годом. І все. Оце приїхав, потепліло, та приїхав, та тут. Потихеньку. То те кину, то те, то те. Ще й картошку навіть не посадив. Ох, бляха. Жизнь прожить. Да. Такого никогда не мог подумать даже. Думаю, что хоть погреб. Я тут родился, батьки мои тут. Все кладбище. В воскресенье был на кладбище. Они мои все. Я этот кусок земли не брошу, потому что я тут родился. Я тут и помру. Что мне осталось? Ви доглядаєте за собачками, чиї вони, от розкажіть, ви не бросили в бідні? Вони взагалі, оці собачки, дівчатки, розкажу, от, я приїхав, да, вони мене не пригнували, ну скільки я вже тут нахожусь, вони приходять аж сюди, хочуть кушати, це животне. Я з ними дружу, вони привіт, Рекс не трогай, там Циган не трогай, кожен своє ім'я. З ними приємно просто. Скільки їх у вас? Ой, за штук 12. Вони всі збігаються. Там крикнув Циган, той здоровий саме. Циган! Всі прибігли. Там і Муха, і яка також, і Циган, і Рекс. Когда не думал, что 60 год я буду в поле жить. Не хватало всего, все у меня с остатками было.